бачите, у нас вся панель в елочках. Продовжуючи наш репортаж з траси Хмельницький-Чернівці, десь 120 кілометр. Коротше, рухаємось далі, завелися, підкорилися від іншої тачки. Намагаємося дотягнути. Настрій класний, але подія все-таки кепська. На швидкості 57 кілометрів закінчуємо цей репортаж посмішкою у Люсі. Все, ребята, встали повністю і безвозвратно. Макс курить. Вова спить, як завжди, йому похер. Похер у метелики, знаєте таке вираження? Оце про Вову. Люся красива, як завжди. Що вам сказати? Що таке діло? Чернівці. Це Чернівці, дітка. Не, то ж не? Ну, не моя фішка співати пісень. Не, не. Я люблю джаз. Чувак. Або це... лаунч. О, давай кліп, кліп. А ну потримай. Зараз кліп. Між ними пристрасть та кохання. Але ще вони не знають про це. Бо в них є третій. Короче, Макс, він сказав, що він все зараз порішає. На счет три! Раз! Два! Давай, братан! Красава! Вот она, рыба моей мечты! Ах вы козлы! Команда, то є справжня команда. Гадюки. Сам Макс не смог, но коли є команда, то осторожно, все осторожно. По-іншому. Ейла, ти же хотіла бути в роликах. Я не хотіла, вот, я пошутила, ти в ролике. Я пошутила. Ти в ролике. Коли команда справді дружня, то так, бачите. Вот все, она. Все в сборе. Виновница торжества на трассе. При... Добрый день. Вот так, короче, ребята, бачите? Коли тому спрашивают, то інші подадуть руку. Зараз потянемо. Слава Богу, що приїхала наша команда і нас почепили на канат. Ось такі от розклади.